Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Зокрема, глава українського уряду Денис Шмигаль заявив, що на цьому тижні ми нарешті чекаємо і хочемо отримати схвалення Європейської ради розпочати переговори про вступ України в Європейський Союз у першому півріччі 2024 року. Нагадаю, минулого тижня Європейська комісія направила проєкт переговорних рамок для переговорів про вступ України та Молдови країнам-членам ЄС. Давайте послухаємо. Ми сподіваємося, що наші європейські партнери схвалять його без будь-яких додаткових поправок, як пропонує Європейська комісія. Шарль Мішель назвав 2030 рік можливим цільовим роком для подальшого розширення ЄС, але ми зробимо все можливе для України, щоб це сталося раніше, одразу після нашої перемоги. Він, до речі, додав, що Україна здатна виконати своє, так би мовити, домашнє завдання дуже швидко. Мовляв, це займе у нас не більше 2 років. А вже цього тижня, а саме 21-22 березня, лідери держав Євросоюзу на саміті будуть розглядати наступні кроки щодо вступу України до ЄС. Я, до речі, нагадаю, що наразі і українська сторона, і Брюссель працюють над тим, щоб офіційне відкриття переговорів про вступ України до ЄС відбулося не пізніше кінця червня. Чому? Це все через те, коли головування у Раді ЄС завершить Бельгія і почнеться піврічне головування Угорщини. Однак, я таки також додам, що, знаєте, зараз багато хто вважає у Брюсселі, до речі, та й угорці самі, до речі, не прагнуть того, щоб українська міжурядова конференція перейшла на угорський період. Тому що далеко не факт, що Будапешт зможе взагалі загальмувати її проведення і відкласти старт українських переговорів на 2025 рік. Адже зараз у Орбана немає жодного союзника у цьому питанні, і ми це знаємо. Тож, зрештою, може виявитися, що Орбан або його представник будуть таки змушені, знаєте, формально головувати на конференції, де Україна розпочне вступні переговори. А для цього, в принципі, буде взагалі, знаєте, такий собі політичне приниження для Орбана. Ну і окрім того, співлідери ЄС, а власне Урсула фон дер Ляєн, а також Шарль Мішель та бельгійський прем'єр, вони особисто пообіцяли українському керівництву, що зроблять усе можливе для початку переговорів вже до кінця червня, зважаючи на те, що Україна таки виконала усі критерії для цього. Тож я правда, сподіваюся, що найближчим часом ми будемо мати гарні новини, ну і, звісно, ми будемо продовжувати стежити за тим, що відбувається, зокрема і на цьому тижні. Ну, а станом на цю мить маємо таку інформацію, до речі, дуже цікаву. Адже The Wall Street Journal повідомляє, що Чехія, яка знайшла понад 1,5 мільйони снарядів для України поза ЄС, закуповує їх також у союзників Росії. У яких саме Прага не оголошує. Як пише газета, посадовці почали їздити світом, домовляючись про закупівлю снарядів із наявних запасів та експортні ліцензії з виробниками боєприпасів. В свою чергу, чеські чиновники кажуть, що закуповуватимуть боєприпаси через Чехію або треті держави, щоб начебто приховати будь-який прямий зв'язок між постачальниками і Україною. І знаєте, це також цікаво, і ось давайте послухаємо, що про це навіть сказав радник з національної безпеки чеського уряду Томаш Поєр. Головне тут – конфіденційність. Ми розмовляємо і розмовлятимемо з усіма незалежно від їхніх пристрастей чи політичної позиції, з дуже незначними винятками на кшталт Північної Кореї. Тож, звісно, якщо головне тут конфіденційність, нам з вами треба знати тільки те, що про нас не забувають. А отже, буде зброя, я так думаю, будуть боєприпаси. Головне, знаєте, не опускати руки, працювати і теж допомагати силам оборони. Тому що, знаєте, коли ми починаємо говорити про те, що там хтось повідомляє, що конфіденційно, хтось намагається допомагати Україні, одразу наші глядачі починають дискутувати на ту тему, а навіщо тоді ми про це говоримо, якщо це конфіденційно,
якщо це там якось намагаються зробити секретно. Про це пишуть, про це сьогодні говорять західні ЗМІ, про це пишуть і українські засоби масової інформації. А ми просто цю інформацію подаємо і обговорюємо її настільки, наскільки це можливо. Тобто те, про що ми можемо говорити, про те ми говоримо. Тому що про зброю треба говорити, і це важливо зараз. Особливо на фоні того, що українське суспільство останнім часом, знаєте, зважаючи на те, як все важче вдається закривати збори на потреби Збройних сил України, я бачу, що воно начебто моментами дійсно втрачає віру в перемогу, втрачає віру в те, що ми вистоїмо, і опускає руки. Тому цього робити не треба, тому що зараз дуже непроста ситуація на полі бою. Зокрема, ми бачимо, що поки що все ще немає тих новин, на які ми усі з вами чекаємо з-за океану. Тобто зараз я маю на увазі ту фінансову допомогу, на пакет фінансової допомоги, на який чекає Україна. Нам важливо зараз розуміти, що про нас не забули, і зрештою дійсно є перемовини, і зараз намагаються багато країн таки знайти для нас і боєприпаси, і необхідну зброю. До речі, зараз і Греція готується за посередництва Чехії передати Україні нову партію військової допомоги. Тому я сподіваюся, що найближчим часом ми це побачимо, тому що мова йде про авіаційні ракети, артилерійські знаряддя і набої. І це також важливо, адже знаємо, що обладнання буде закуплено Чехією і відправлено безпосередньо в Україну. Чеські та грецькі чиновники навіть ведуть переговори вже зараз про ціни, а потім, власне, і відбудеться підписання двосторонньої угоди. Афіни навіть вже поінформували офіційних осіб Євросоюзу, відповідальних, до речі, за координацію надання допомоги Києву, що у 2024 році вони таки зможуть поставити боєприпаси через Прагу. Тож, дійсно, будемо чекати на гарні та втішні новини. Бо для нас це важливо. Я вкотре нагадую, що ми повинні зараз розуміти, що попри те, що відбувається у світі, і, можливо, якесь там, знаєте, поки що не таке ставлення до того всього, що відбувається на полі бою, як ми би хотіли, тому що ми хочемо бачити більш рішучі і радикальні дії, зокрема і на фоні останніх подій на болотах. До речі, знаєте, коли багато політиків зараз говорять про те, що вони засуджують вибори президента на Росії, але при цьому не намагаються зараз більш радикально це робити, тому нам зараз треба розуміти, що все ж таки буде зброя, будуть боєприпаси, треба почекати. Поки чекаємо, будемо підтримувати сили оборони власним чином, як це можемо робити.